я вам прочту это стихотворение. Называется «Ода до литеры И». Украинская, крапочка. Сейчас, дайте мне вот. Давайте жити через І. Ця літера немов молитва, як свічечка, що дає світло, знак оклику до висоти. Давайте жити через І. Давайте жити через І, через її святу пожертву, яка неначе крапля серця, як стогін рветься із душі. Давайте жити через І. Давайте жити через І, як через руку для вітання. Хто знає, яка мить остання, поставить крапку нам чи ні, давайте жити через І. Давайте жити через І. Вона маленька мікросхема, це витвір розуму і неба, єднання, дротики тонкі. Давайте жити через І. Давайте жити через І, як добре будь принципіальним, чи дуже високоморальним. Але як важко у собі плекать таку маленьку І. Давайте жити через І. Давайте жити через І. Цей світ такий тісно великий, де кожен хоче вільно жити, але без І ми нічиї. Давайте жити через І. Давайте жити через І. Вона як мати і дитина, які порізно єдині. І – це духовна пуповина. Давайте жити через І. Давайте жити через І, через її вічну молитву, що з'єднує радість всесвітню і світло кожної душі. Ми різно рідні на землі. Так будьмо разом через І в гармонії. В гармонії. Ви чудові слухачі, де вам Бог здоров'я. Вам так перед вами виступати. Чудово. Дякую.